лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Ігоря Кочуровського «Кращими в світовій літературі». Молодший брат Михайло Орест, теж син зіньківської землі, ідучи на еміграцію після двох ув'язнень, вивозив найдорожче – чотири пісні зерівського перекладу «Енеїди». Але, як згадує Ігор Кочуровський, на жаль, на чеському кордоні на них напали партизани-розбійники. Не знайшовши коштовності, схопили папір на цигарки, а захиснику пустили кулю в лоба. На щастя, вона впалила волосся, і Михайло Орест вийшов на еміграцію. І там у своїй пам'яті, геніальній пам'яті, він відновив і сонети, і частину перекладів Миколи Зерова.